Я радий вітати вас на цьому місці. Сідайте, будь ласка. Дякую групі прославлення. Дякую всім, хто бере участь в організації цього служіння. Дякую кожному, хто прийшов. Ви неймовірні. Повернись до свого сусіда, хто зліва, справа, і скажи: ти неймовірний. Можливо, ви не знаєте того, хто поруч з вами, можете познайомитися, посміхнутися. Нехай Бог благословить вас. Сьогодні мені випала прекрасна честь і привілегія. Я можу сьогодні ділитися словом. І в нас почався новий місяць. У нас нарешті розпочалась весна. Нарешті повіяв теплий вітер. Ми знаємо, що з приходом весни активізується все. Активізуються гормони, активізується наше життя. Ми нарешті оживаємо після цієї зимової сплячки. І зрозуміло, логічно, що ми будемо говорити в цьому місяці на тему сім'ї. І сьогодні я можу мати, так скажемо, таку честь, привілегію починати з цього. Ми сьогодні будемо говорити про певні принципи того, як будувати щасливу сім'ю. Бо насправді сьогодні ми бачимо різні картини, які відбуваються в нашій країні. Ще до початку повномасштабного вторгнення ситуація була така, що майже 60% одружених пар, які одружувалися, вони розлучалися. І це була дуже гірка і прикра статистика. Однак я пам'ятаю, що коли почалося повномасштабне вторгнення, і за 2022 рік, якщо я не помиляюся, часом в деяких регіонах кількість розлучень, вона досягала 200%. Тобто це означає, що людей розлучалося в два рази більше, ніж одружувалося. І знаєте, я хочу сказати сьогодні, що сім'ю в першу чергу створив Бог. Він створив для всіх нас. Він створив це як щось дуже прекрасне. Він створив для того, щоб ми не були самотніми, щоб в нас були помічники, щоб ми один одного підтримували, щоб все було класно. Але знаєте, кому це дуже сильно не подобається? Як ви думаєте, кому це дуже сильно не подобається? Сатані. Оце хтось прям влучно сказав. Так, дияволу це не подобається. Йому не подобається, коли ми стаємо в чомусь щасливими. І він направляє всі свої засоби на те, щоб зруйнувати сім'ю. Тому що Біблія пише, що Бог каже, що я ненавиджу розлучення. І диявол, знаючи, що Бог не любить, він намагається так все влаштувати, так натравити одну на одну людину, так зруйнувати стосунки, що врешті-решт люди починають робити те, що дуже не подобається Богу. Мало того, ранить один одного. І я думаю, що багато хто з вас тим чи іншим чином, можливо, якось зіштовхувався. Хтось, можливо, виховувався у неповній сім'ї, хтось, можливо, в повній, і це було прекрасно. Я не знаю, у кожного може бути різна ситуація. Можливо, в когось зараз, не знаю, батько, брат, чоловік, можливо, дружина, можливо, хтось зараз взагалі на фронті служить в Збройних силах. І я хотів би окремо сказати подяку зараз всім, хто служить, хто боронить і захищає нас, що ми можемо тут збиратися завдяки цим людям. І я хотів би сказати тим, хто, можливо, буде дивитися нас в онлайн-трансляції, в повторі, хочу від всієї нашої церкви, від третього потоку, просто сказати вам дякую. Нехай Бог благословить вас. І взагалі, якщо ми будемо рухатись далі, ми будемо говорити про принципи того, як, що Бог вкладає в поняття сім'ї, як можна, що можна робити далі. Ось то, знаєте, сім'я, по суті, я вже говорив, це те, що створив Бог. Але, по суті, сім'я – це не тільки чоловік і дружина. Ми можемо сьогодні, ти можеш сидіти тут і думати, о, я вже, наприклад, я вже не зможу ніколи одружитися, можливо, або вийти заміж. Можливо, тому що це в межах, так скажемо, свого віку. Можливо, так трапилось, тому що ти когось втратив. І здавалось би, що мені робити далі? І я хочу сказати, що питання сім'ї – це також батьків, дітей, братів, сестер, рідні. Навіть це не завжди можуть бути люди по крові, а навіть ті, хто з нами можуть бути по духу. От можна повернутися наліво-направо, подивитися, і нас з вами оточує одна велика духовна сім'я. І також для цього потрібно докладати якісь сили для того, щоб будувати її. І знаєте, я вірю, що ми всі хочемо мати щасливі сім'ї. Хто хоче мати щасливу сім'ю? О, прекрасно, я також хочу мати щасливу сім'ю. Знаєте, це не то, що в мене нещаслива сім'я, не тому що.
Просто ми вже з дружиною одружені 7 років, і майже 7 років. І я скажу, що по суті це завжди постійний процес. Не буває такого, знаєте, в фільмах нам постійно брехали. Коли, знаєте, там хлопець, дівчина намагалися зійтись разом, весь фільм вони намагаються це зробити, або, можливо, навіть весь серіал. І потім кінець серіалу чи кінець фільму, вони одружуються, і далі the end, і написано, жили вони довго і щасливо. Я скажу, що якраз після того, як одружуються, все і починається. І найголовніше, як оце жили довго і щасливо, оце треба було показувати, а не то, як, скажімо, підходити до цього. Тому що одружитися не так важко, як потім жити далі разом з тією людиною, з якою ти одружився чи вийшов заміж. І знаєте, якщо ми так запитаємо, то все ж таки, щаслива сім'я, яка вона? От якщо ми зможемо дати визначення щасливої сім'ї? Знаєте, я для себе виокремив просто таке коротке поняття, що щаслива сім'я – це та, яка навчилася жити згідно своїх цінностей та справлятися з конфліктом. Щаслива сім'я – це та, яка навчилася жити згідно своїх цінностей та справлятися з конфліктом. По суті, дуже, скажімо, багато проблем приходять тоді, коли приходять конфлікти. Але скажіть мені, будь ласка, чи можливо жити з людиною і не мати ні одного конфлікту? Як ви скажете? Ні, це, мабуть, кажуть одружені, я не знаю. Але в цілому, знаєте, що конфлікти, вони, по суті, будуть завжди. Питання лише в тому, чи вчимося ми з ними справлятися. Чи все ж таки ми даємо, оце це скажемо, конфлікту, цю тріщині, чи ми даємо їй можливість розповстися і зробитися настільки великою, що ми вже станемо настільки далеко один від одного, що далі ми вже ніколи не зможемо бути разом. І тому дуже важливо, щоб ми вчилися цим двом речам. Цінності. Якщо хтось думає, що сім'я – це цінність, то я вас розчарую, що сім'я – це не цінність. Сім'я – це сфера життя. Цінність, якщо ми говоримо тут, що може бути цінністю? Цінністю може бути Бог. І ось стоїть питання, якщо Бог є цінністю в твоїй сім'ї, то як ви будуєте цю сім'ю? Ви будуєте згідно своїх цінностей? Ви живете далі згідно своїх цінностей? Чи ні? Турбота про ближнього свого – це також цінність. І можна говорити дуже довго на цю тему, проте я буду далі рухатися далі. Знаєте, одного разу нас запросили з дружиною на одне радіо, ми говорили про те, як будувати стосунки до шлюбу. І там я пам'ятаю, що дружина моя сказала про те, як принципи нашої церкви. І говорила про те, що ми зберігаємо себе в чистоті і святості, що ми не спимо до шлюбу, що ми, значить, там намагаємося уникати навіть там досвідів, фізичного контакту, ось без поцілунків, без цього іншого. І ми просто це сказали. І далі оцю вирізку її вирізали, вставили в TikTok. І це відео дуже сильно залетіло. Залетіло за рахунок чого? Тому що прийшло дуже багато коментаторів, які прийшли сказати, що ти говориш? Да в тебе ніколи такої сім'ї не буде. Да ти уявляєш, да ти не зможеш ніколи знайти собі такого чоловіка, ти назавжди залишишся одна. І в той момент я читаю, коли ми вже 5 років в шлюбі. І там почалося одразу, хлопці починають накидатися, да як можна жити, значить, з нею, якщо ти не знаєш, яка вона в постілі? От якщо ти цього не знаєш, то все, неможливо далі жити. Хтось пише, да, от це ти кажеш, а я знаю, да неможливо, щоб один і на все життя. Да, от і починаються 5-10, і люди, знаєте, як такі, як, не знаю, як звірі нападають, просто роздерти на шмаття. Я скажу, що це мене не дуже засмутило, тому що я знаю, що ми пройшли з дружиною. Я знаю, як ми йшли до цього. Я знаю, що це реально будувати, тому що наші стосунки, вони будувалися на Слові Божому. Тому що ми будували це, виходячи з наших стосунків з Богом. І я вам скажу, що це можливо побудувати сім'ю в чистоті і святості. Це може зробити будь-хто. Можливо, можна далі навіть будувати сім'ю з Богом, будуючи на біблійних принципах для підтримки один одного. Це все можливо. І я хотів би зачитати одну історію. З Біблії це просто книга Рут, перший розділ, з 1 по 5 вірш. І там написані такі слова. У часи правління суддів так сталося, що в країні настав голод. Тому один чоловік із Вифлеєма юдейського пішов разом з дружиною і двома синами, аби оселитись на полях Моаву. Ім'я того чоловіка – Елімелех, а ім'я його дружини – Ноемі. Їхніх двох синів звали Махлон і Кільйон.
вони були ефратяни з Вифлеєма Юдейського. Отже, прибули вони на Моавські поля і там поселилися. Незабаром Елімелех, чоловік Ноемі, помер. І вона залишилася одна зі своїми двома синами. Вони взяли собі за дружин Моавійок. Першу звали Орпа, а другу – Рут. Вони там прожили близько 10 років. Коли ж згодом обидва сини, Махлон і Кільйон, померли також, Ноемі залишилася і без двох своїх синів, і без свого чоловіка. Тема моєї проповіді сьогодні називається «Розбиті серцем». Розбиті серцем. Здавалось би, ми хотіли поговорити про щасливу сім'ю, але ця історія, вона починається не дуже прекрасно. Трапляється так, що там, де жив юдейський народ, там трапляється голод. І одна сім'я вирішує переїхати в землі, які населяли язичники. По суті, коли вони переходили в ці землі для того, щоб знайти свою поживу, вони відходили від Бога. І вони там туди пішли, вони далі, це була сім'я, і ось для синів там знайшлись моавійки, вони взяли не свого народу, вони взяли з язичських сімей і племен, вони взяли собі дружин, одружилися. І так трапилося, що ось Ноемі, це була жінка, в якої був чоловік і два сини, вони всі помирають. І от уявляєте собі, яка трагедія настає. Мало того, що вона ховає свого чоловіка, так вона ще своїх двох синів. І вона залишається ні з чим. Тому що для ізраїльської сім'ї, особливо в того часу, якщо в тебе були сини, в тебе була сім'я, але всі померли, і якщо ніхто не дав потомків, це означало, що твоєму роду настає кінець. І так і трапилось у неї. Вона, по суті, розуміє, що все. Дружини, які мали б слугувати для того, щоб продовження роду, вони були безплідними. Вони не могли завагітніти, і вони не дали потомства. І ось Ноемі, яка була в розпачі, вона приходить до одного моменту. І знаєте, перед тим, як я зараз зачитаю наступне Слово Боже, я хотів би назвати перший пункт, який в нас буде. Він називається, що все починається з основ. По суті, в її житті розвалилося все. Все розвалилося. Все те, на що так будували плани. І здавалося б, що робити далі? Що робити далі? Як іти? Як рухатися? І ось далі історія переключається на одну з її, як це правильно сказати, невісток. На одну з її невісток. На дуже чудову жінку, яку звали Рут. І ось все починається з основ. В першому розділі, 16-му вірші, написано наступне. Перед цим свекруха Рут, так скажемо, Ноемі, вона каже своїм свекрухам, дивіться, я вже стара, мене вже ніхто, я вже заміж ні за кого не вийду, дітей я вже дати не можу. Ви ж, ідіть, поверніться назад до своїх сімей, от до язичних народів, і ідіть туди, ви там ще молоді, ви знайдете когось, ви ще одружитесь, і ваше все буде класно. А мене просто покиньте. Вони, коротше, всі плакали, і ось одна з невісток, вона каже, окей, добре, і вона йде. І ось далі тут написано, але Рут відповіла, не вмовляй мене, щоб я тебе залишила і відійшла від тебе, адже куди підеш ти, туди піду і я, де житимеш ти, там і я проживатиму. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Окрім Ноемі, новий етап в житті стає у Рут, у її невістки. Уявіть собі, вона одружиться на чоловіку. Мабуть, плани також були дуже прекрасні, вона його дуже сильно любила. Але так трапляється, що вона його втрачає. І все, разом з цим вона, по суті, далі втрачає, можливо, навіть і сенс якогось сенс свого життя, вона обдумала. І в неї, по суті, коли Ноемі запропонувала Рут, щоб вона повернулася, Рут не захотіла повертатися. І стає питання, чому? Можливо, в неї не було батьків, можливо, вони всі померли, можливо, вона знала, чим займаються? Можливо, вона вже знала, чим займається її народ, і вона не хотіла примикати до свого народу. Я не знаю до кінця всіх причин, які трапилися. Але Рут, вона приходить до неї і каже, що я піду туди, куди ти підеш. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог стане моїм Богом. Знаєте, новий етап життя Рут починається з усвідомлення того, хто вона. Вона знала, хто вона знала, з якого вона народу. Вона знає, що якщо вона піде з Ноемі і повернеться до ізраїльського народу, вона знала, що там в неї шансів не так багато.
Тому що хто захоче з моавітянкою до того, по суті, кого всі презирають, хто захоче далі мати якийсь стосунок? Але вона розуміє, що в мене, по суті, нікого не залишається. Я хочу почати все правильно. І вона приймає тверде рішення для того, щоб рухатися разом і піклуватися разом за свою свекруху. Мало того, вона приймає рішення, щоб прийняти той народ, в який вона йде далі. І третє, вона приймає рішення, що вона буде рухатися разом за Богом. І це дуже важливі моменти. Тому що, знаєте, часом для того, щоб побудувати щасливу сім'ю, нам потрібно від чогось відмовитися. Можливо, часом нам потрібно відмовитися до нашого старого образу життя. Можливо, нам потрібно відмовитися від деяких наших рис характеру. Можливо, від деяких наших звичок. Можливо, треба відмовитися від того, що нам заважає. Для того, щоб чомусь сказати «ні». Можливо, це навіть «ні» сказати гріху. «Ні» сказати якимось своїм образом. «Ні» сказати своєму якомусь попередньому досвіду. Для того, щоб розвернути і сказати «так». Сказати «так» Богу. Сказати те, що «Бог, куди ти хочеш мене вести? Я готова тобі сказати «так». Я довіряюся». І саме цікаво, що Рут обрала цей шлях не для того, щоб одружитися. Вона просто зрозуміла, хто вона є. Вона подумала, вона говорила про те, хто вона зсередини. Вона зрозуміла, хто вона зрозуміла, що вона хоче, куди вона хоче йти. І вона вибрала піклуватися про свою свекруху, яка, по суті, для неї ніким не була. Але вона приймає це рішення. І Бог бачить цей час її серце. І знаєте, для того, щоб побудувати щасливу сім'ю, потрібно зрозуміти три речі. Три речі, які я виділив. Дуже такі прості. Перше, скажімо, треба собі дати відповіді на три питання. Перше питання – ким бачу себе я? Ким бачу себе я? Друге – це хто мені потрібен і як Бог дивиться на сім'ю. Якщо ми подивимося на ці всі три речі, ким бачу себе я? Перед тим, як створювати свою сім'ю, перед тим, як рухатись далі, потрібно зрозуміти, а хто я? Що, хто я такий? Чого я хочу від життя? Куди я хочу рухатися? І ви запитаєте, для чого? Для того, щоб, якщо ти хочеш створити далі сім'ю, ти маєш зрозуміти, якщо я планую все життя подорожувати і відвідати 190 країн світу, але людина, з якою я зараз спілкуюся, в неї найбільше це бажання – це мати будинок і жити в одному місці і нікуди не їздити, у вас тут будуть великі проблеми. Тому що одна людина планує це по одному, а ви це плануєте зовсім по-іншому. І ваші погляди, вони повністю з цим розходяться. Так само важливо розуміти, що Бог хоче від мене. Ким мене кличе Бог? Ким він мене призиває? Яке моє служіння? Я пам'ятаю свій час, коли я зустрічався з Глорією, ми тоді ще зустрічалися, і я їй прямо тоді сказав, кажу, слухай, у мене буде пасторське покликання. Ти будеш дружиною пастора 100%. Ти маєш розуміти, що таке бути дружиною пастора. Це означає, забудь за те, що я буду великим бізнесменом. Забудь за те, що в мене будуть якісь там хороми і ще якісь такі речі. Ти маєш про ці речі зрозуміти, що їх просто тупо не буде. Ну, якщо Бог якось дасть, то окей. Но їх, скоріше за все, не буде. Я буду витрачати дуже багато часу для того, щоб служити в церкві. Ти маєш бути до цього готова. І після того, як вона сказала мені, так, я готова до цього, ми продовжили далі мати якийсь стосунок. Дуже важливо зрозуміти, які я маю цінності. Які цінності я ношу всередині себе. Чи мої цінності, для того, щоб зрозуміти, які цінності, для того, щоб зрозуміти, чи далі мені разом йти з цією людиною, я маю зрозуміти, а цінності в нас сходяться, чи в нас цінності зовсім не сходяться. Як я це зрозумію, якщо я не знаю, хто я такий? Якщо я не знаю, які мої цінності в першу чергу? І знаєте, дуже важливо розуміти ці всі речі. Навіть бачення світу. Навіть часом то, як ви дивитесь на політику. Я думаю, можна дуже сильно посваритися, якщо у вас політичні погляди дуже сильно розходяться. Можна так посваритися. Я пам'ятаю, що коли Глорія, а вона з Донбасу, я пам'ятаю, що я запитував в неї, а як ти ставишся до української мови? А як там ти ставишся от, до окупації Донбасу? Ось, а на чій цій стороні? Для мене це було, і це досі до мене є, дуже важливо, щоб розуміти, що де як, щоб поставити в основному, це, скажімо, крапки навіть в геополітичній ситуації. І друге, до чого ми йдемо? Якщо перше це було «хто я», то друге це «хто мені потрібен». Зрозуміти, якщо ми говорили від того, відштовхуємося, який я планую життя прожити, куди Бог мене кличе, які в мене є плани, далі я можу зрозуміти, а хто мені для цього потрібен?
Яка людина мені для цього потрібна? Ви можете сказати, ну, навіть якщо про це ми не думаємо, ми можемо разом ось одружитися, наприклад, там бути, і в нас все буде класно. Ну, може бути. Знаєте, в лотерею часом виграють люди. Таке буває. І я не кажу, що це така, скажімо, 100%, що це буде погано, чи це буде добре, я не знаю. Але я вам хочу сказати просто на основі свого особистого життя. Я через те, що я знав свої плани, я знав, ким я хочу бути, я знав, куди мене кличе Бог, від цього я вже дивився, чи ця людина буде підходити мені для того, щоб продовжити, мені з нею все життя ще прожити. Чи вона підходить мені для цього, чи не підходить. І це не важливо, чи це чоловік дивиться на дружину, чи дружина дивиться на чоловіка, точніше, хлопець на дівчину, чи дівчина на хлопця. Основне питання, куди Бог тебе кличе? Куди ти рухаєшся? І від цього зрозуміти, хто тобі потрібен. Важливо знати, друзі, особливо всі, хто більш молоді, ви маєте розуміти навіть відмінність вашої статі. І це не тому, що... І це, дивіться, відмінність по статевим органам і так зрозуміло всім. Але, я вам скажу, великий секрет. Чоловіки мислять по одному, а жінки зовсім по іншому. І часом ти можеш думати, ну чому? Він такий тупий. Як то кажуть, тупий як двері. Питання не в тому, що він тупий, питання в тому, що він зовсім думає інакше. Так само він може подумати і сказати, ну чого вона така, ну чого така нераціональна, ну як так можна бути, ну як можна оце купа всього роздумувати, там оце, ну як можна ці паутини плести думок, я не встигаю, я тільки за одною ось ниточкою можу слідкувати. Знаєте, хлопці, вони знаходяться всі в одній коробці. І для того, щоб подумати про щось інше, їм треба вийти з однієї коробки і в іншу перейти, для того, щоб зрозуміти, ага, оця сфера, я, значить, ту буду зараз думати. А так починається. Коли ти говориш, часом, коли ти говориш з дружиною, я деколи задаю питання, стоп, кажу, стоп, кажу, а про що ми зараз взагалі говоримо? Я вже втратив контекст цієї ситуації, мені треба пояснити, куди, щоб я повернувся назад. І це буває, і це реальність. Треба розуміти певні жіночі цикли хлопців, які відбуваються. І це важливо розуміти наперед. Так само розуміти дівчатам то, що хлопцям треба час від часу для того, щоб вони могли побути самі. Якщо ви будете 24/7 написувати, дзвонити і говорити, як справи, що думаєш, розкажи мені, які твої думки, що ти робив сьогодні, що ти сьогодні їв, що ти станцював, куди подивився, де там ти вдихнув, яке повітря, що тобі воняло, що тобі пахло. Рано чи пізно мозок чоловіка вибухне. Я певний час, нас зараз, ми вже з дружиною, ми, у нас все якби, в цьому плані вже все ок, але раніше, для того, щоб відволіктися і щоб побути самому, я ходив спеціально в туалет і довго там сидів. І це була моя кімнатка 1.5 на 1.5 метра для того, щоб я міг побути просто сам. А потім вона викупила і сідала біля мене недалеко, біля дверей, і продовжила зі мною говорити. Але потім все вирішилося. Ось, тому це дуже важливо розуміти ці відмінності. І останнє – це то, як Бог дивиться на сім'ю. Послухай, якщо ти хочеш, щоб сам Бог благословив твою сім'ю, тобі потрібно розуміти, що для цього треба робити. Для того, щоб розуміти, як Бог дивиться на сім'ю, тобі потрібно знати, що Бог говорить своєму слову в слові стосовно сім'ї. Ти маєш знати основи, принципи чистоти стосунків. Чому Бог це любить? Чому саме це Бог дозволяє? Чому це Бог не дозволяє? Тому що Бог, Він вже написав духовні закони, які діють. Хочемо ми цього, не хочемо ми цього, закохані ми, не закохані, ці закони будуть діяти. І як важливо, щоб ми могли будувати свої сім'ї на Божому законі. На тому, що Бог приготував. Тому що так, як Він творець сім'ї, Він наперед знає, як зробити сім'ю класно, як зробити її щасливою. Ми не зможемо перехитрити Бога. Ми не зможемо придумати щось таке, що ось Бог такий скаже, вау, ну оце ви додумалися, ну ви такі красавці. От все, давайте тепер будемо далі так робити. Я тепер, значить, там допишу в Біблії пару рядків, тому що ось, ну, прям не знаю, як до цього можна дійти. Ні, у Бога все чітко прописано, як важливо знати, як Бог дивиться на сім'ю. Що для нього важливо зберегти чистоту стосунків. Щоб ми не ображали один одного, щоб ми не розбивали один одному серця, щоб ми не вганяли один одного в депресію, щоб ми любили, підтримували, щоб ми це все робили з розумом. Тому що як важливо пам'ятати, що то, з ким ми маємо якийсь стосунок, хтось – це чиясь донька. Чи хотів би я, щоб з моєю донькою так поставилися? Я б, мабуть, не хотів би. Це чийсь син,
Чи хотіла б ти, наприклад, щоб так з твоїм сином поступали? Навряд чи. Як важливо думати про ці речі. Тому що Бог, Він не хоче, щоб ми собі шкодили цими стосунками. Він не хоче, щоб ми просто задовільняли свою базову якусь сексуальну потребу і на цьому все. Ні. Він хоче, щоб ми відчули, що таке справжня сім'я, що таке справжня любов, підтримка. І Бог готовий нам це подарувати. Тому, якщо запитати, а на чому найголовніше ми маємо сходитися? Знаєте, я вірю, що основні речі, яких ми маємо сходитися, це цінності. В цінностях, а все інше ми можемо домовитися. У багатьох речах ми можемо домовитися. Але як варто, як то кажуть, ще на березі, домовлятися про те, куди рухатися далі. Перед тим, як будувати щось серйозно, завжди наперед проговорюйте то, як ви бачите ситуацію, як ви бачите майбутнє, як ви бачите сім'ю, як ви бачите стосунки. Якщо ви не поговорили, для вас може вилізти дуже і дуже багато сюрпризів. І закінчуючи це, коротка історія про те, що, знаєте, я про те, щоб знати один одного, були певні речі, які ми не оправдали ожиданій один в одного. Ну, наприклад, Глорію батько завжди зустрічав. Коли Глорія казала «зустрінь мене», він завжди її ввечері, неважливо, це 7 вечора, 6, 9, 8, він завжди її зустрічав там десь звідки, куди б вона не йшла. В моїй сім'ї такого сильно не було. Ну, я вам признаюсь чесно, як є. І тому, коли була, наприклад, 7 година вечора, вона каже, можеш мене зустріти з маршрутки, а це там, ну, мені пройти пішки, ну, нехай там 10 хвилин. Я кажу, а ти що, сама не можеш дійти додому, чи що? Ну, типу, а що ти, ну, якби, ну, пройдися, ну, вулиця освітлюється, ну, що тут такого? Ну, просто собі дійди додому. І ми потім говорили про це, вона казала, ну, мене батько зустрічає, я кажу, ну, я не твій батько, і пішло-поїхало. І якби ми зрозуміли якісь певні речі, але ми потім випрацювали правило, що є певна година, після якої я 100% я буду її зустрічати. Так само речі, з які я не виправдовував. Були речі, наприклад, стосовно того, от моя мама дуже класно готувала їжу. І, знаєте, я звик, що мама мені просто прям, вона так любила мене, і вона мені готувала те, що я міг. От просто, що б я не сказав би, мама мені все приготувала. Все робила. І я так кайфував, коли був, це ще був холостяк, і перед тим, як одружитися. І далі, коли я одружився, я ж думав, що ж зготувати їжу, це ж так просто. Ну, просто взяв там щось, накидав ту кастрюлю, перетрусив її, хлопі вилізла спагетті болоньєзе там, не знаю, з чимось там, з куркою і з якимось там соусом песто. А ні, виявляється. І я кажу їй, а чого ти не можеш приготувати? Ну, дивись, ось котлети. Ну, моя мама може приготувати, ти не можеш приготувати. Ну, як це так? Він каже, я не твоя мама. Ось просто банальна різниця. І мені потрібен був час, що їй, що мені, для того, щоб зрозуміти, що я не її батько, а мені треба було зрозуміти, що вона не моя мати. І в цих відмінностях дуже важливо домовлятися. Добре, друге, будемо йти далі. Друге – це беручи відповідальність. Якщо перше ми говорили, що все починається з основ, що Рут, коли вона йшла, вона зрозуміла, хто вона розуміла, куди вона хоче рухатися, що вона хоче рухатися далі з Богом, і жити згідно своїх цінностей, щоб піклуватися про свою свекруху. Вона йшла туди, тому що це було в її серці. І далі по історії вона піклувалася про свою свекруху, вона намагалася її годувати, знаходити їжу, і в них були чудові стосунки. І ось дивіться, далі вони зустрічають там одного дядька, якого звали Боаз. Він був неодружений, ну я так сподіваюся, про нього та книга не пише, що він був одружений, але і тоді свекруха каже прекрасну штуку. Вони якось жили разом вже з Рут і каже, слухай, тобі треба знайти вже свою хату. Добре було б, щоб ти вже десь сама жила, якби. Ну, коротше, вже так натякала, щоб вона вже щось якось трошечки шевелилася. І каже, слухай, каже, там є один чоловік, каже, він наш найближчий родич, а там було таке право, що для того, щоб продовжити, якщо всі помирали, наприклад, там ось... Якщо в мене в родичі там всі помирали, було таке правило, що якщо у всіх хлопців вони всі помирали, і там треба було, що значить, якщо у старший помер,
його дружина. То значить, молодший мав би взяти дружину, щоб продовжити рід. І так воно спускалося вниз, поки якби хтось не проживав все життя. А якщо навіть не залишалося синів, то треба було б шукати якогось найближчого родича, умовно кажучи, там вже через двоюродних, троюродних і тому подібне, для того, щоб продовжувати рід. І тут це була така, скажімо, їхня традиція, такі їх вони так виховувалися, така була їхня культура. І вони знаходять чоловіка, буквально там це випадково було, що він був дуже богобоязнений. Він був праведний чоловік. І ось там через певні махінації, які були зроблені, це була дуже смішна історія, якщо хочете, почитайте, як саме сказали Рут, щоб вона зробила, щоб вона там нормально причепурилася, одяглася, прийшла там в один момент, лягла у ніг. Той чувак прокинувся, каже, ой, хто ти така? Вона каже, я Рут. Він подивився на неї. Вона каже, давай, типа, ти мій найближчий родич, в общем-то, давай дружить. В плані сім'ї. І він каже, окей, я подумаю над цим. І так ось трапилось їхнє признання, називаємо це признання в коханні. Ось, і дивіться, і Боаз, він приймає рішення, що він буде брати її. І там було таке правило, що якщо ти хочеш викупити землі померлих синів, наприклад, там, своїх родичів, ти мав би разом з цим і забирати дружину, яка залишилася. І ось дивіться, в книзі Рут, 4 розділ, з 9 по 10 вірш написано. Тоді Боаз сказав старішинам всьому народові, ви сьогодні стали свідками, що я не був від Ноемі все, що належало Елімелехові та все, що належало Кільйону і Махлону. Так само й Моавійку Рут, удову після Махлона, беру собі за дружину, аби відновити ім'я покійного в його спадковому наділі. І щоб не зникло ім'я померлого спосеред його братів та споміж його родинного міста брами. Ви сьогодні стали свідками цього. Просто так трапилося, щоб виявився ще один родич, який був ближче, ніж він. І коли він запропонував, щоб викупити землю, той родич погодився. Але він каже, дивись, але землею ти ще Моавійку собі забереш. І той сказав, раз уж там буде Моавійка, це буде для мене не дуже корисно, тому я відмовляюся. І Боаз, саме цікаво, що в цьому місці списанні він був заакцентував на тому, що він бере Моавійку Рут. Він заакцентував на тому, ким вона насправді була, з якого роду вона йшла. І знаєте, перед тим, як викупити землю разом з Рут, він спочатку придивлявся до неї. Там в історії це описано, що він дивився на її поведінку, на її цінності, про те, як вона піклувалася про свою свекруху, як вона поводить себе з ним. Однак, коли він говорив про неї, то він поставив акцент на тому, що вона моавійка. І ось я подивився тут на дві дуже важливі речі. Перше, що дуже важливо, Рут – вона змінила свій образ життя, вона змінилася в своїй поведінці. Бо сама прийняла рішення і захотіла цього ще до того, як її викупили. Вона вже наперед змінилася. Проте часом трапляється так, що ми приходимо до Бога, а наша сім'я, вона ще не спасенна. Можливо, чоловік кається, а дружина ще не віруюча. Можливо, дружина кається, а чоловік ще не кається. Можливо, ти в своїй сім'ї, в своїй родині, ти перший, хто покаявся. Може бути і так. І здавалось би, що робити тоді в такому випадку? Добре, це зрозуміло, коли ми говоримо про стосунки, що є християнини, які одружуються на християнці, і це класно, ми говорили про те, що починанці треба з основ. А що, якщо я вже прийшов з таким? Що, якщо я вже одружився? А що, можливо, якщо я вже десь напартачив? Можливо, ми вже щось зробили неправильно. Але ось, ми вже як сім'я, ми вже як родина. Що нам робити далі? І далі, так як називається цей пункт. Беручи відповідальність. Знаєте, Боаз, він одружуючись з Рут, він викупив її з усім її минулим. З тим, з ким вона була. Він викупив її з усіма її перевагами. І викупив її з усіма її недоліками. На той час, якщо жінка була безплідна, це було приблизно те ж саме, що зараз, я не знаю, що це порівняти зараз, наскільки це було тоді сором для дружини, для жінки. Тобто, якщо ти не могла мати дітей, все. Це був капець, це був сором дуже великий. І тому що в тій культурі, це не то, що зараз child-free, всі такі, о, клас, молодець, ні. Тоді, якщо ти був child-free, тобі казали, ого, друже, щось з тобою не так. Мабуть, ти все ж таки нагрішився, і Бог тебе прокляв. Якось приблизно ось так. Ось така була тоді культура, так вони жили. І Боаз, знаючи це, він все рівно її взяв. Він все рівно взяв її. І знаєте, дивлячись на цю ситуацію, коли Боаз бере Рут, знаючи, хто вона, знаючи, що вона насправді походить з язичних племен, він бере її.
Він, знаючи, що вона змінила своє рішення, він все рівно, він бере її, знаючи її проблеми, які можуть спіткати, він все рівно її бере, він окуповує, тому що він бачить якісь рішення, які вона зробила, як вона змінилася. І так само приблизно я бачу цю паралель, як зробив колись Ісус Христос стосовно кожного з нас. Тому що Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, він викупив не тільки свій народ. Він також прийшов і до язичників, він також прийшов до всіх національностей, він прийшов до всіх для того, щоб взяти нас. Неважливо, чи ми класні, чи ми не класні, нагрішились ми багато чи мало. Бог прийшов для того, щоб викупити кожного з нас. І він пішов на хрест для того, щоб померти і воскреснути для того, щоб ми мали вічне життя з ним. І знаєте, я тут побачив, що Бог дуже велику частину часу покладав на людину відповідальність, щоб людина будувала стосунок з ним. Але в якийсь момент Бог зрозумів, так воно не працює. І Бог бере відповідальність на себе для того, щоб побудувати стосунок з людьми. І він віддає Ісуса Христа, він віддає свого Сина для того, щоб він помер, для того, щоб наблизити ще більше до людей, щоб цей шлях зробити ще ближче. І тому Ісус взяв відповідальність на себе. Бог взяв відповідальність на себе. І так само в наших стосунках, неважливо, чи вони класні, можливо, вони тріщать по швам, можливо, щось йде не так. Як важливо, щоб ми могли брати на себе відповідальність сьогодні. Ми могли взяти відповідальність як того, хто буде освячувати сім'ю. Можливо, в тебе не все зараз класно, але якщо ти будеш цим світильником, який буде сяяти в своїй сім'ї, ти зможеш принести Ісуса Христа туди. І Ісус Христос освітить, тому що сила крові Ісуса Христа, вона сильніша за будь-яку проблему, за будь-який гріх, за будь-які прокляття, за все абсолютно. І знаєте, коли вже, можливо, навіть не то, що ми одружилися, можливо, ми навіть просто живемо. Ми ж не обираємо сім'ї, в яких ми народжуємось. Хтось обирав своїх батьків? Були такі? Було б дивно, якщо б хтось був би. Було б цікаво, як ви це зробили. Але ми не обираємо. Ми так само знаходимося в сім'ї, в людей, яких ми не можемо якось сказати, ну все, йдіть від мене, ну все, я хочу змінити сім'ю. Хтось підліток, в когось батько такий, в когось мама, мати така, в когось брат такий, в когось сестра така. Це все відбувається дуже по-різному. Але знай, що ти можеш взяти на себе відповідальність, щоб змінити свою сім'ю. Не просто звинувачувати когось, не просто звинувачувати Бога і казати «ні», якби це хтось має зробити. Не дивлячись на те, що було причинено тобі, ти можеш взяти відповідальність на себе, щоб принести Ісуса Христа в свою сім'ю. Можливо, принести Христа своєму чоловіку, своїй дружині, своїй дитині, можливо, своїм батькам, своєму брату, своїй сестрі. Як важливо, щоб ми могли брати на себе відповідальність. Тому що у цьому випадку дуже важливо собі задати одне просте питання. А яким чоловіком чи дружиною я хочу бути? Ми часто дивимося на це стосовно того, яку я хочу, щоб якою стала. Але давайте ми визначимо деякі речі. Що як тільки ми одружилися, як тільки ми вже народилися в якійсь певній сім'ї, ми не можемо змінити ту людину, з якою ми живемо. Ми не можемо її змінити. Так ось питання, що ми можемо змінити? Ладно, кого? Ми можемо змінити тільки себе. І як важливо в цей момент задати собі запитання. А яким чоловіком чи дружиною я хочу бути, щоб моя сім'я була щаслива? А яким я сином хочу бути для своїх батьків, щоб моя сім'я стала щаслива? Яким батьком чи матір'ю я хочу бути, щоб моя сім'я була щаслива? Яким, можливо, братом чи сестрою я хочу бути, щоб моя сім'я була щаслива? Взяти на себе відповідальність. Знаєте, тому що незалежно від того, в якій сім'ї ти виріс, в яких обставинах ти знаходився, ти і я відповідальні за наші рішення сьогодні. Ти і я сьогодні відповідальні за свої рішення. Можна все спихувати на своє минуле, можна розказувати, як було погано, і що я це робив, тому що так робили, але насправді ти робиш це не тому, що хтось так зробив. Ти це робиш, тому що ти прийняв рішення так робити зараз. Ти можеш сьогодні сказати «ні» якимось речам, як ми говорили в першому пункті. Чомусь тобі треба сказати «ні», чомусь треба сказати «відмовитися», для того, щоб взяти на себе відповідальність, щоб принести ту зміну, яка зробить сім'ю щасливою. І я пам'ятаю, одного разу у нас була така ситуація з дружиною. Це про мене погана історія.
І я пам'ятаю дуже часто, раніше, коли ми тільки одружились, я їй казав, о, там, зроби то, зроби то. Ну, я такий, мастер роздавати команди. Там, прибери то, там, зроби то, приготуй їжу, туди-сюди. Ну, потім це змінилося частково, не повністю. І я в якийсь момент я почав казати, о, зроби. А там Глорія не зробила. Я кажу, чого ти не зробила? І ми, коротше, сварилися, чого вона не зробила. І з часом я кажу, можеш, будь ласка, то зробити? Вона каже, я зроблю. А я їй кажу, ти не зробиш цього. Вона каже, я сказав, що я зроблю, значить я зроблю. Я кажу, ні, я кажу, ти не зробиш. І потім кожного разу, коли я просив, я їй казав, що вона не буде цього робити. Я почав вселяти, от я чоловік, який має відповідальність, який несе відповідальність за свою сім'ю, я вселяв зневіру у свою дружину. Я її звинувачував. Знаєте, в мені наче прокинувся справжній Адам. Коли Бог питає, от хто це зробив? Я кажу, хто винен? Звісно ж, дружина винна. Ну, хто може більше винен у всіх моїх проблемах? І я так почав звинувачувати. І потім мені одного разу каже, Глорія, каже, чому ти кажеш мені, що я не зможу цього зробити? Чому ти вселяєш в мене зневіру? Бо якщо ти як чоловік будеш мені таке казати, то я такою і буду. Я, звісно, тоді щось типу розізлився, але такий думаю, ого, це базу вальнула моя дружина. І після того я почав себе змінювати. І часом мені хотілося це сказати, і часом я це говорив, але потім я став казати це менше, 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 тому що я взяв на себе відповідальність, щоб я розумів, що я як чоловік, я відповідальний за сім'ю. І те, що я сію і кажу своїй дружині, воно рано чи пізно проросте, тому що моє слово, воно має духовну владу. Тому дуже важливо брати відповідальність на себе. І неважливо навіть, можливо, це чоловік, якщо ви чоловіки, беріть відповідальність на себе. Дружини, якщо ви одні, хто спасені, беріть відповідальність на себе, щоб принести Христа в сім'ю. Я пам'ятаю одного разу, можна музикантів на сцену, я пам'ятаю, як одного разу, можна всю групу навіть, розповідав мені мій друг, каже, от, каже, як покаявся його дідусь. Каже, у нього спочатку покаялась бабуся. І ось вона покаялася, а вони постійно сварилися, ось бабуся з дідусем постійно сварилися. Вона хотіла привести до Бога, він її не слухав, розказував, значить, що там не як, там щось прикалувався, ну такі. Було, коротше, так собі. Але одного разу вона почула, що в церкві кажуть, що жінки, ви маєте коритись своїм чоловікам. Ну, що ви маєте поважати їх, ви маєте якби шанобливо до них ставитися. Вона така, що? Я до нього буду ставити шанобливо? Да що він мені зробив, щоб я ставила? Ну, подивись, ну він тільки оце що робить. І вона така ображена, пішла, каже, ну як це в церкві могли таке сказануть? Ну як можна було таке ляпнути? Ну за що там оце можна було поважати його? І ще? Це він має це робити? Це на ньому лежить ця відповідальність? Але, потім вона дослухалася. І вона просто почала з дуже простих речей. Вона просто почала готувати йому їжу, смачно, наготовувати, давати. І нічого не казати. Не вимагати нічого взамін, нічого не просити. Це просто наготувала. Якщо хотілося зірватися, вона просто там уходила, щоб просто не давати волю своїм емоціям. І дідусь, він такий думає, що трапилося? Чому це вона мені так готує? Що це значить, от, що це за зміни відбулися? Пройшов день, два, три, а потім він такий, ні, я щось не зрозумів. Ну, щось це занадто добре, щоб бути правдою. Що трапилось? І врешті-решт, вона каже, ну, що трапилось? Каже, мені в церкві сказали, що я маю шанувати свого чоловіка. Він такий, та правильно кажуть. Ну, а що ж, звісно. І таким чином вона йому показала Ісуса Христа. Він, побачивши це, його серце розм'якло, і після того він увірував і став віруючим, став справжнім віруючим, став ходити. Тому чоловіки, не тільки одні чоловіки можуть впливати на свою сім'ю. Жінки, ви також можете впливати на свої сім'ї. Ми також можемо брати відповідальність. Я не кажу забирати відповідальність з чоловіка за сім'ю, за якісь за забезпечення базових потреб. Ні, я не за це. А за те, щоб якщо я хочу, щоб моя сім'я була щаслива, щоб там був Ісус Христос, я маю брати на себе відповідальність. І останнє, і ми будемо мати молитву, ми будемо йти до причастя, за щасливу
Третій пункт називається «За щасливу сім'ю потрібно боротися». За щасливу сім'ю потрібно завжди боротися. Якось я думав, що коли ти одружуєшся, далі все стає окей. І типу, в принципі, норм. Але, як виявляється, я пам'ятаю, один пастор якось приїхав і каже, ви знаєте, що після того, як ти одружуєшся, каже, ви також потім закохуєтесь. І закохуєтеся в різних людей. Я такий думаю, що за бред? Ну як? Ну я ж як таке може бути? А потім я зрозумів, що якщо ти закохався, то цей механізм, він нікуди не пропадає. Він може рухатися далі. І далі стоїть питання, а що ти будеш робити в цьому моменті? І хтось скаже, о, мати рідна, ти що, закохувався в когось інших? До тих пір, поки всі системи функціонують в моєму організмі правильно. І я здоровий. Траплялися різні моменти. І тепер ви запитаєте, а так боротися з сім'ю? Боротися за сім'ю. Це означає, що часом можуть приходити різні думки. Але запитання, які думці я дам місце прорости в моєму житті? Які думці я скажу так? Думки можуть проходити різні, правильні, неправильні, грішні, негрішні, всякі. Але тільки та думка просте, якій ми скажемо так, яку ми посадимо всередині свого серця. І це то, чому треба було сказати в свій час мені треба було сказати ні. Я розумів, що це таке. Я зрозумів в певний час. Я не ідеальна людина, можете мене не ідеалізувати. Але знаєте, в Римлянах 8 розділ 31-32 вірш написано. Слова, які ми так любимо. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за усіх нас, то хіба разом з ним не подарує нам всього? І ми ж акцентуємося, а хіба не подарує нам всього? Бог за нас. А в мене запитання, а хто тоді проти нас? А хто проти нас сьогодні? Хто проти твоєї щасливої сім'ї чи родини сьогодні в твоєму житті? Можливо, знаєш, диявол, як я говорив, що він ненавидить наші сім'ї. Він використовує наше минуле, наше невдале минуле для того, щоб тобі сьогодні сказати, у тебе ніколи не буде щасливої сім'ї. Ти ніколи не одружишся, ти ніколи заміж не вийдеш. А дивися, в тебе відбулася втрата, а все, приїхали, ніхто вже не захоче. А що, в тебе дитина є? А хто захоче з дитиною? І диявол буде накручувати дуже багато думок, з яким потрібно тобі сьогодні протистояти. Тому що якщо ми хочемо будувати щасливу сім'ю далі, нам потрібно за це боротися. Можливо, наш якийсь досвід невдалий, можливо, рани, які нам робили раніше. Все, він зі мною так вчинив, значить, всі такі. Я не буду більш нікому довіряти. Можливо, це якась гординя, якась образа, можливо, навіть похоть, проти якої потрібно стати. Тому що я не можу нічого робити з собою. Все, що я можу, як будувати стосунки, це тільки розпускати свої руки, які потрібно тільки відрізати в якийсь момент, просто щоб просто не згрішити. Але, можливо, треба просто стати і почати боротися з цим. Боротися зі своєю порнографією. Боротися з тими речами, які не окей в нашому житті, які руйнують її. Можливо, це якась певна інтрижка, яка вже відбувається. Можливо, якісь флірт, які відбуваються на стороні. Я не знаю. Але питання в тому, хто проти тебе сьогодні? Хто хоче вкрасти твою сім'ю і зруйнувати сьогодні? Хто хоче не дати тобі майбутнє, яке ти хочеш, яке ти плануєш для себе? Скільки сімей було зруйновано під час війни? Скільки сімей зруйновано? І для когось це став ворог? Скільки? Але знаєте що? Слово Боже говорить. Хто ж проти нас? Проти нас може бути багато обставин. Але знаєте, хто за нас? За нас Бог, який віддав найдорожче, що в нього було. Він віддав Ісуса Христа. Він віддав на хрест. І на хресті проливалася кров Ісуса Христа. Саме кров Ісуса Христа має настільки велику силу в нашому житті, що вона здатна дати тобі силу побороти всяку похоть, яку ти маєш, всяку залежність,
Вона має силу відновити твої стосунки. Вона дає силу побудувати нове життя, нову сім'ю. Побудувати в цілому твою сім'ю, про яку ти, можливо, навіть і не мріяв. Все це є в силі крові Ісуса Христа. Все це є в силі крові Ісуса Христа. Давайте ми зараз з вами піднімемось. Знаєте, як важливо, коли ми боремося за наші сім'ї, дуже важливо зрозуміти, що наша задача – це не боротися проти людини, яку ми насправді хочемо зберегти. Ми часто плутаємо це. Ми, здавалось би, хотіли б зберегти сім'ю, але ми починаємо боротися проти самої людини. Але ні, наша задача – це не проти людини боротися. Наша задача – боротися проти того, що заважає, боротися проти гріха, боротися проти залежності, боротися проти свого характеру, змінювати себе, дивитися, а що я можу зрозуміти, де я маю стати на захист своєї сім'ї, для того, щоб вона була щаслива. Можливо, десь я навпаки маю виокремити якісь межі, для того, щоб сказати, отак у нас тепер буде. Можливо, навпаки, просто треба звичайна, банальна розмова, щира, відкрита, якої, можливо, вже давно не було, але вона буде сильним інструментом для того, щоб вплинути на ваші майбутні стосунки. Я вірю, якщо ми сьогодні попросимо Ісуса Христа, щоб Він оновив нашу сім'ю, щоб Він благословив і дав нам сили закласти правильні основи в наше життя, в наші стосунки. Я вірю, що Бог тобі сьогодні це дасть. Я вірю, що якщо тобі треба сили, щоб взяти на себе відповідальність і рухатися далі для того, щоб принести світло, принести щастя в свою сім'ю, я вірю, що Бог тобі сьогодні дасть. Я вірю, що якщо ти сьогодні знаходишся в боротьбі, і ти, можливо, борешся за чоловіка чи за дружину, можливо, ти борешся за своїх батьків, можливо, за братів чи сестер, можливо, ти борешся навіть проти того, щоб самому не зійти з цього шляху, тому що ти зайшов занадто далеко. Я вірю, що сила крові Ісуса Христа, вона сильна, щоб дати тобі сили протистояти дияволу. Тому що хто за нас? Хто проти нас? Але за нас сам Бог, який дає сили нам іти вперед. Тому стань на захист своєї сім'ї, отримавши силу крові Ісуса Христа. І буквально дуже коротка історія. Я колись розповідав, що я свій час був поборов, насправді, ще до весілля я був поборов свою залежність від порнографії. І це було прекрасне рішення, яке я міг тоді тільки зробити. Однак, якщо ти був раніше залежним, час від часу до тебе залежність, вона намагається повернутися. Ну, диявол стукає. Він хоче запитати, о, друже, а що тут, щось змінилося в тобі, ні? І знаєте що? Я пам'ятаю, це було, можливо, на другий, на третій рік нашого сімейного життя. Я десь випадково побачив, що в мене є доступ якийсь вільний до забороненого матеріалу. І я спочатку боровся з цими думками, боровся. А потім я піддався. Нікого немає вдома. Залишаюсь тільки я один. Я не знаю, до чого це все спонукало до цього всього. Але я пам'ятаю в той момент. Я включаю відео. Воно йде. А всередині... Ну, бо я думаю, ви розумієте, що порнографія, саме порнографія тільки не закінчується. Це ще має продовження, певно. І ось я сижу, і я дивлюся. І в мене в голові просто одне таке, що ти робиш? Що ти робиш? І я собі намагаюся, я намагаюся себе якось переламати, але я не можу. І в мені таке враження, наче всередині бореться якісь дві різні істоти. Одна якби, давай, ось, ти вже так близько, ти вже ось так підійшов, давай, іди, ось тобі ще один крок зробити, і все, що, хто дізнається, хто буде... А інша сторона казала, о, друже, ти так довго до цього йшов. Тебе є дружина, в тебе є що втрачати, друже, не йди туди. І від собі. Я не знаю, чи воно там йшло все на повторі, чи як. Але я просто вставився в екран, а насправді я думав все тут.
Моя боротьба тривала десь години дві. Я просто боровся сам з собою. В результаті я вдячний Богу, що тоді перемогла сторона, яка сказала, це too much. Я все вимикаю, і я розумію, що то була моя битва, одна з моїх битв за мою сім'ю. Я пішов до пастора одразу, я сповідувався за це, я сказав, що я знаю, що я неправильний в цьому. Я знаю, я боровся, це була моя боротьба, я знаю, що це було неправильно. Не переживайте, дружина знає про це. Але я розумію, що часом для того, щоб щаслива сім'я твоя була, за неї потрібно боротися. За неї потрібно боротися. І давайте ми зараз в молитві, ми прийдемо, ми подякуємо Богу за всі наші сім'ї, які ми маємо. І я попрошу заодно служителів прийти. Просто зараз подякую за, можливо, твоїх батьків, братів, сестер, хто в тебе є. Боже, ми дякуємо тобі за те, що ти створив нас, що ми можемо бути на цій землі. Ми дякуємо тобі, Господь, за всі твої благословіння. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти, Господь, дав нам сім'ю. Можливо, вона була якийсь певний короткий час. Можливо, ми досі маємо. Дякуємо тобі, Господь, за батьків і за тих, хто стали для нас батьками. Дякуємо тобі за нашу духовну сім'ю. Ми дякуємо тобі за те, що ти робиш в нашому житті. Господь, я прошу тебе, благослови нас вкласти правильні основи в наші стосунки. Благослови, Господь, щоб ми брали відповідальність за свої сім'ї на себе. І щоб, Господь, ми боролися проти диявола за наші щасливі сім'ї. Господь, ми дякуємо тобі за твою жертву святу, яка проливалася, за твою кров, яка проливалася, за кров, який є сила перемогти лукавого. Господь, я дякую тобі за те, що ти звершив це. Господь, і ми сьогодні дякуємо тобі за твою жертву. Господь, і ми беремо цей хліб і цей сік, як кров твою, Господь. Ми дякуємо тобі за те, що ти даєш нам сили протистояти всякому справі ворога. Ми дякуємо, Господь, за те, що ти за нас, за те, що ти зацікавлений нас. Господь, ми дякуємо тобі за те, що ти небайдужий, за те, що ти любиш, за те, що ти підіймаєш, за те, що ти направляєш. Господь, я дякую тобі за все, що ти робиш. Ми дякуємо тобі за хліб, за чашу. Ми просимо благослови во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Служителі, ви можете роздавати. Хотів би сказати лише, що вечері Господній можуть приймати члени нашої церкви, так і члени інших церков. Якщо ви прийняли водне хрещення і не знаходитесь на замітці чи вилученні. І поки будуть роздавати причастя, просто візьміть в руки, але ми потім приймемо всі разом. А зараз у нас буде час поклоніння, час роздумів. Просто подумай над тим, де тобі зараз потрібно оновлення, де тобі прямо зараз потрібна сила крові Христа, де в твоїх стосунках цього сьогодні не вистачає. І просто попроси у Бога, щоб Він оновив це через свою святу жертву. Щоб, можливо, Він оновив твою сім'ю, оновив твої стосунки. Можливо, щоб зцілив твої рани. Можливо, щоб Він переміг ворога. Давайте ми зараз в цьому поклонінні. Поклонимося Йому.
би зачитати два коротких місця з Писання. Чи можна, будь ласка, висвіти на екран? Рут в першому розділі 21 вірш. Ноемін, яка втратила свого чоловіка, своїх синів. Коли вона поверталася назад, вона пише: «Я пішла звідти, тобто свого дому, багатою, але Господь повернув мене з порожніми руками. Тож навіщо називати мене Ноемі? Адже Господь упокорив мене і всемогутній завдав мені лихо». Знаєте, Ноемі, вона розуміла, що вони зробили неправильно, коли пішли. Вона в своїх бідах, вона звинувачувала себе і думала, що все, що вона буде мати далі, вона буде просто відбувати своє покарання перед Богом. Що Бог її покарав. Що все, в неї більш немає ніякого майбутнього. В неї немає далі ніякого життя. Все, її життя закінчилося. Але знаєте, у Бога були зовсім інші плани. Бог дав їй Рут. І здавалось би, якщо до цього вона думала, що Бог її покарав, насправді це був Божий план для того, щоб врятувати її сім'ю. Тому те, що вона проходила, випробування свої, у Бога вже був план. І наступне місце з Писання написано, це вже кінець історії практично. Рут 4.17 написано. А сусід, коли Рут народила, а сусідки дали йому ім'я. Вони говорили в Ноемі, хоч народила Рут, але вони казали, що в Ноемі народився син, і назвали його Овед. Згодом він став батьком Ессея, котрий своєю чергою був батьком Давида. Те, що вона сприймала, що це було як Боже покарання, що далі немає ніякого майбутнього. Бог взяв це, Бог використав. І замість того, щоб покарати, він зробив величезне чудо. Він вписав її сім'ю в родовід самого Ісуса Христа. Тому що вона стала прапрабабусею царя Давида. І уявіть собі, можливо, ти зараз проходиш якийсь непростий момент. І ти думаєш, можливо, це Бог мене карає. Можливо, я більш ні на що не здатний. Але повір, у Бога є план для того, щоб вийти з тої ситуації, в якій ти знаходишся. У Бога є план на побудову твоєї сім'ї, твого майбутнього. У Бога все це є. І я хочу сказати сьогодні, що давайте ми будемо приймати це причастя з вірою в того, що Бог приготував нам майбутнє. Що в нього є сила свята для того, щоб дати можливість побороти всі наші проблеми, пройти цей шлях. Давайте ми зараз приймемо. Чаша відкривається з найменшого виступу. Приймається сьогодні з вірою. Що Бог дає тобі силу впоратися, адже сила крові Ісуса Христа, вона величезна. І ми звершимо ще дві молитви. Одна – це за потреби, які написані тут. Тут написано багато болей, багато страждань. Але Ісус Христос на своєму хресті, Він забрав всі немочі, всі хвороби, всі прокляття. І ми, як церква, можемо сьогодні просити, щоб Бог благословив кожного, хто писав цю потребу. Щоб Він забрав на хрест, омив своєю кров'ю святою, і дав вихід кожному, хто це потребує. Давайте помолимось. Дорогий Батько Небесний, ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти сьогодні, Ти благословив кожного, хто, Господь, написав потребу в своїй, Боже, в цій козирці. Ми знаємо, Господь, що це не просто папір, не просто чорнила, це людські болі. Ми знаємо, Господь, що тут прописані залежності, можливо, Господь, якісь прохання. І я знаю, що Ти знаєш кожного, Господь, хто писав. Ти знаєш, Господь, серця. Ти знаєш, Господь, те, що відбувається. Боже, і я прошу Тебе, ми сьогодні як церква молимо. Нехай кожна ця потреба, вона, Господь, буде прибита до Христа і омита Твоєю кров'ю святою. Господь, нехай прийде Твій вихід, нехай прийде Твоє зцілення, звільнення, Боже. Нехай Твої чудеса проявляються. І нехай, Господь, кожна потреба, яка буде тут записана, це стане відповіддю, Господь, і це стане чудом для кожної людини во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ми також, Боже, молимо Тебе за нашу землю, за Україну. Господь, Ти бачиш, як страждає наша земля. Ти бачиш, Господь, всі обстріли. Ти бачиш, Господь, всі руйнування. Ти бачиш, Господь, те, що відбувається, Господь, в Херсоні, в Одесі. Ти бачиш, Господь, всіх, хто зараз страждають. Боже, я прошу Тебе, нехай Твій мир,
Нехай, Господь, Твоя благодать, вона окутує кожен, хто сьогодні зараз страждає, хто пережив втрату. Боже, я прошу Тебе, утіш серця, наповни своїм Духом Святим. Боже, я прошу Тебе, благослови нашу країну. Нехай прийде Твій мир. Нехай прийде, Господь, Твоя перемога в нашу землю, Господь, щоб закінчилася війна. Боже, я прошу Тебе, благослови зараз кожного захисника, кожну захисницю, Господь, які боронять нашу землю. Благослови всіх, хто зараз в окопах. Благослови, Господь, всіх, хто планує, всіх, хто, Господь, в генштабі. Благослови всю владу, всіх політиків во ім'я Ісуса Христа. Господь, я молю Тебе, щоб Ти захистив нас від всяких дронів, ракет, Боже, щоб Ти захистив наше небо. Боже, дай, Господь, нам відповідь, щоб, Господь, ми дійсно побачили, що Ти сильний Бог, який веде і проводить нас навіть через всі важкі випробування, Господь, які пов'язані з війною. Я прошу Тебе, нехай просто Твоє обличчя, воно буде направлене до нас. І ми, Господь, дякуємо Тобі за всі чудеса, які Ти робив до цього, і за все, що Ти будеш робити далі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте прославимо нашого Господа. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!